святом месте собрались сейчас, поднимаем руки, льется свет из глаз. Наша цель прославить Господа Царя, суету оставить, вместе повторять. Ты наш Бог великий, вечный и святой, и твоя обитель полна воды живой. Мы к тебе приходим, чтобы опять провозгласить, лишь в тебе чтобы жить. Ты наш Бог великий, вечный и святой, и твоя обитель полна воды живой. Мы к тебе приходим, чтобы опять провозгласить, лишь в тебе находим силы, чтобы жить. Иисус Христос, спасибо Тебе, наш Господь, за каждого стоящего в доме сем пред лицем Твоим. Спасибо Тебе, наш Бог, что Ты собрал нас в этом прекрасном храме, чтобы мы еще раз в своей жизни земной смогли прославить Тебя и поклониться Тебе. Спасибо Тебе за пролитую кровь Твою, кровь Нового Завета, Бога и людей. Спасибо Тебе, Иисус, что Ты объединил нас в эту прекрасную семью. Спасибо Тебе, Иисус, что здесь, посреди нас, Ты есть наш Царь и Господь и Бог наш. Вся слава на этом месте лишь Тебе принадлежит. Народ Божий, воздай славу Господу и Царю своему, Иисусу Христу. Аллилуйя! Благодать вам и мир от того, который есть и был и грядет, и от семи духов, находящихся пред престолом Его, и от Иисуса Христа, который есть свидетель верный, первенец из мертвых и владыка царей земных. Ему, возлюбившему нас и омывшему нас от грехов наших кровью Своею и соделавшему нас царями и священниками Богу и Отцу Своему, слава и держава во веки веков. Аминь. Все грядет с облаками, и узрит его всякое око, и те, которые пронзили его, и возрытают пред ним все племена земные. Ей. Аминь. Я есть Альфа и Омега, начало и конец, говорит Господь, который есть и был и грядет Вседержитель. Воздай славу Богу нашему, Иисусу Христу. Слава во веки и веки. Аминь. Дорогой друг, брат и сестра, быть может, ты впервые в нашем собрании, ты впервые зашел в этот храм,
чтобы вместе с нами прославить нашего Спасителя Иисуса Христа. Итак, если ты впервые в нашей церкви, подними, пожалуйста, свою руку. Мы хотим тебя поприветствовать в этом зале. Видим вас. Спасибо, спасибо, спасибо. Слава Господу за то, что мы можем принять тебя, дорогой друг, в этом прекрасном доме, в этой чудесной семье Иисуса Христа. Спасибо тебе, что ты пришел к нам. Спасибо Господу за то, что Он коснулся сердца твоего. Дорогой друг, повернись к тому, кто рядом с тобою, и скажи: я буду славить Иисуса сегодня всем своим сердцем. Скажи так: я буду славить Иисуса всем своим сердцем. Это здорово. Это прекрасно. Ведь ты же не лицемерил, правда? Ведь ты же сказал это честно. А теперь давайте воздадим славу нашему Иисусу от всего своего сердца. Аллилуйя! Мы приветствуем тебя, наш Царь и Господь, наш Спаситель Иисус Христос. Займи здесь самое почетное место, ибо ты наш Бог. Аллилуйя! Вы знаете, дорогие братья и сестры, мы всегда, приходя сюда, в этот дом, задаемся лишь одной только целью. Мы хотим прославить Иисуса Христа. Аминь. Мы хотим услышать Его Слово и, быть может, получить что-то и для себя. Я имею в виду исцеление, освобождение. Это все здорово. Дорогие друзья, хочется, чтобы прославить Иисуса, я понимаю так, мы должны наполнить свое сердце пониманием, кого мы будем славить. Сегодня утром, когда я молился перед собранием, мне Бог показал одну картину. Ее все видели, эту картину. Иордан. Иоанн Креститель крестит народ в речке, в покаяние грехов. И вдруг он останавливает крещение и говорит, указывая рукой на человека, идущего к воде: вот Агнец Божий, который берет на себя грех мира. Я думаю, что в тот момент на Иордане воцарилась полнейшая тишина. Только река журчала, и камыш, наверное, ветром шевелился. Все евреи замолчали. Это же не Агнец, это человек. Как ты говоришь, что он берет на себя грех всего мира? Тогда люди, глядя на Иисуса Христа, не видели в нем царя. А Исаия в своем слове говорит: и вы видели его, и нет было в нем ни вида, ни величия. Но однажды Бог показал Иоанну, который и написал эти слова в послании, в Евангелии от Иоанна, он показал Иоанну на острове Патмос Иисуса в славе. Славе царя царей и Господа всех господствующих. И Иоанн не смог устоять. Он упал пред лицем его. Он поклонился ему всем своим естеством. И написано в Откровении, я прочитаю это место: и посреди семи светильников, подобного Сыну Человеческому, облеченного в подир, и по персям опоясанного золотым поясом, голова его и волосы белы, как белая волна, как снег, и очи его как пламень огненный, и ноги его подобны халкаливану, как раскаленные в печи, и голос его как шум вод многих. Он держал в деснице своей семь звезд, и из уст его выходил острый с обеих сторон меч, и лицо его как солнце, сияющее в силе своей. И когда я увидел его, то пал к ногам его как мертвый. И он положил на меня десницу свою и сказал мне: не бойся, я есмь первый и последний, и живой, и был мертв, и се жив во веки веков. Аминь. И имею ключи ада и смерти. Это Иисус Христос наш, явившийся во славе, и мы все своей верою видим Его. Аминь. Давайте поклонимся Ему, Господу нашему и Спасителю, всем естеством своим, всем разумением прославим Его. Ибо Он один достоин принять славу и честь всех живущих на этой земле. Отец наш, миллион раз спасибо Тебе за Господа нашего Иисуса Христа, за кровь Нового Завета, которую Он проливал на кресте за наши грехи. Ты примирил нас с Собою через жертву Сына Своего, Господа нашего Иисуса Христа.
Спасибо Тебе, Иисус, за то, что Ты на кресте родил всех нас, и церковь Твою Ты родил там же, Господи. Спасибо Тебе за то, что Дух Твой животворит нас и наполняет нас. Спасибо Тебе за все Твои откровения, Боже, за то, что Ты продолжаешь научать нас жить и следовать за Тобою, за то, что Ты ожидаешь нас на небесах. Спасибо Тебе, Иисус. Сегодня мы собрались в этом доме, чтобы прославить Тебя, поклониться Тебе, Господи, еще раз увидеть Тебя глазами сердец наших. Бог наш, займи здесь самое почетное место, ибо Ты один из всех известных нам достоин занять его. Тебе, Владыка, вся слава и честь на месте сём. Да будет провозглашено Царствие Твое здесь. Слава Тебе, великий и святой, всемогущий вечный Бог, Отец, Сын и Святый Дух. Аминь. Воздадим славу нашему Царю. Аллилуйя! Будем прославлять нашего Творца, нашего Отца. И так хочется, чтобы весь народ Божий, все мы дети Божьи, сказали все вместе: Иисус, Ты мой Господь, Иисус, Ты моя сила в житті. Нашего Творца. Давайте еще больше хвалы, еще больше славы, ибо только Он один достоин. Он один достоин самой большей славы, самой большей хвалы. Взойдем на высоты Божьи. Аллилуйя! Взойдем на высоты Божьи. Взойдем на высоты Божьи. Взойдем на высоты Божьи. Дьявол
Царя, имя нашего Господа Иисус. Спасибо, Господь, за то, что Ты есть у нас. Спасибо Тебе, Господь, за то, что Ты свят. Спасибо Тебе за то, что Ты своей любовью, своим прощением и искуплением освящаешь нас. Спасибо Тебе за то, что Ты есть у нас, за то, что Ты святой и любящий Отец. Спасибо Тебе. Я размышляю о Тебе, о той милости большой, что явил Ты мне, как потухшую свечу. Ты зажег меня и гореть Тобой хочу. Прими на этом месте, Господь, благодарность из наших сердец. Мы так благодарны Тебе за то, что Ты оставил небеса. Ты оставил свой святой престол. И Ты пришел на эту землю. Ты стал подобный из нас. Ты прожил жизнь, как мы, как люди. Но Ты не соделал ни одного греха. И за наши грехи, Иисус Христос, Ты вознесся на крест. Ты пролил свою святую кровь за нас. Ты взял на Себя наши немощи. Ты понес наши болезни. Ты воскрес ради нашего оправдания. Ты создал свою церковь. И сегодня мы, церковь Твоя, дети Твои, невеста Твоя, воздаем Тебе честь, хвалу и славу на этом месте. Будь превознесен наш Господь, будь прославлен Ты, мы благодарим Тебя за Твою жертву и за каждую каплю Твоей крови. Прими, Господь Иисус, благодарность из наших уст, из наших сердец. Церковь, давайте мы прославим нашего Господа. Аллилуйя, Иисус, спасибо Тебе. Мы Тебя благодарим и возвеличим, наш Царь и Бог. Спасибо Тебе, наш Царь. Вся слава нашему Богу. Братья и сестры, мы не будем присаживаться.
Мы помолимся за наших деток. Детки от возраста от 3 до 6 лет имеют возможность во время центрального служения посещать служение воскресной школы. Даже если вы пришли сегодня впервые с вашим сыном или дочкой, может быть, внуком или внучкой, им от 3 до 6 лет, то после молитвы можете спокойно их отпустить, и в фойе их встретят учителя, а в конце служения вы заберете их внизу в классах в малом зале. Молимся и благословляем наших детей. Господь Иисус, мы благодарим Тебя за деток наших. Мы просим Тебя, Господь, чтобы Ты благословил их, чтобы, Господь, Твоя рука была над ними, чтобы Твой Дух был на них. Мы молимся, чтобы они укреплялись, Господь, и возрастали в познании Твоем, чтобы они укреплялись Духом, Господь, и следовали за Тобою. Благослови их. Благослови это время воскресной школы, чтобы Твое Слово обильно сеялось в их сердца и приносило плод для славы Твоей. Мы благословляем учителей воскресной школы. Просим Тебя, чтобы Твоя мудрость, Господь, сила Твоя, любовь Твоя была над ними во имя Иисуса Христа. И за все Тебя благодарим. Отец и Дух Святой. Аминь. Можем присаживаться, братья и сестры, и отпускать наших деток на воскресную школу. Хочу сделать радостное объявление. Хочу вызвать на эту сцену под наши аплодисменты уже семейную пару. Это Толмачев Сергей и Толмачева Ольга. Брат Сережа, сестра Оля, проходите, пожалуйста, на сцену. Слава Богу за вас. И 2 недели назад у них состоялось венчание, они получили благословение уже на семейную жизнь, уже 2 недели являются семьей. А сегодня мы хотим всей церковью благословить вас, чтобы Бог был с вами, направлял и вел вас. Братья и сестры, давайте мы поднимемся и совершим нашу молитву. Господь Иисус, мы молимся и благословляем Твое святое имя. И мы благодарны Тебе, Господь, за эту прекрасную семейную пару. Просим Тебя, Отец, благослови их. Будь с ними, Господь, всегда веди и направляй, Господь, чтобы они всегда шли за Тобою. Благослови, чтобы они служили Тебе, исполнили предназначение, которое Ты имеешь для их семьи. Благослови их во всех сферах жизни. Благослови их и духовно, благослови их и душевно, чтобы они любили и прощали всегда друг друга. Благослови их материально, Господь, чтобы у них всегда было хлеб и хлебу, чтобы у них был, Господь, необходимый достаток, чтобы у них было жилье свое, работа, Господь. Благослови их будущих детей, Господь Иисус, отношения с родными и близкими. И пускай во всем Твое благословение будет с ними, и волю Твою не исполняют во имя Иисуса Христа. Аминь. Мы вас поздравляем, благословляем. Пусть Господь вас благословит. Проходите, присаживайтесь. Слава Богу, братья и сестры, мы можем присаживаться. Хочу сделать еще, перед нами есть важное объявление. Первое объявление, касающееся наших подростковых и молодежных клубов. Сегодня и подросткового, и молодежного клуба не будет. И второе наше объявление, оно касается нашего молитвенно-оздоровительного центра. Хочу еще раз напомнить, братья и сестры, что с прошлой недели наш молитвенно-оздоровительный центр, он открыт для индивидуальных заездов, поэтому, может быть, кто-то хочет лично приехать, может быть, кто-то хочет с семьей приехать, или домашней группой, или районом, это можно сделать. У нас в конце, при выходе из зала, есть такие визиточки, там есть мой номер телефона, телефон сестры Вали, администратора по расселению. Если у вас есть желание приехать для молитвы с постом, просто для отдыха, есть такая прекрасная возможность. Поэтому можно брать визитки, звонить, и мы будем рады всех принимать в нашем молитвенно-оздоровительном центре. А для следующего объявления хочу вызвать нашего пастора, пастора Юру Бабинца. Давайте мы его поприветствуем. Вітаю, шановна церква. Я б хотів зробити декілька оголошень, але перше оголошення я просив би... Перш за все, і уважно вислухати, а по-друге, я не хочу нагнати страха, просто хочу проінформувати про певні заходи безпеки. Справа в тому, що незалежно від того, де ми знаходимося, відбуваються деякі речі. Наприклад, у вівторок під час помісної церкви біля храму було розбито віконце бокове в автомобілі, украдена сумка з документами, фінансами. Це вже другий випадок за 2 роки. У нас були випадки навіть угони в автомобілі зі стоянки. Слава Богу, це ми зупинили. Навіть коли в храмі ви сидите або стоїте, поклоняєтесь Богу, ви залишаєте, як правильно, на стільці свої речі, також з фінансами, мобілками, але ви дивитесь на сцену, ваші речі ззаді. Будьте уважними завжди за своїми речами. Я не кажу, що це повально відбувається іменно в церкві, я кажу, це взагалі відбувається у нас на Україні, як зачастило. Тому хочу декілька сказати речей. Перш за все, будь ласка, дивіться уважно за своїми речами. Від того, не беріть великих сум, ті, які не треба,
з собою, завжди тримайте або їх в руках, або лежіть так, щоб ви завжди ці бачили речі. Друге, всі, хто їздять на автомобілях, ніколи не залишайте ніякі сумки на задніх сидіннях, збоку. Знаєте, можна під сидіння навіть положити, за заднє сидіння. Окна, типу, затемнені, але вночі фонариком просвічуються всі вікна і абсолютно все видно. І розумно, якщо щось лежить на задньому сидінні, краще його не тримати там, бо можуть, як мінімум, розбити віконце, але нічого не візьмуть, бо там нічого немає, але вікно розіб'ють в автомобілі. Не лежіть навіть в багажнику. Багато случаїв є таких, що фактично машину ведуть звідки-то, від банка, від якогось офіса, і коли бачать, що хтось пряче якусь сумку в багажник, то слідують за тою машиною, а потім відчиняють той багажник і пропадають ті речі. Будь ласка, якщо ви щось несете цінне, тримайте завжди з собою. В тому числі в храмі, в тому числі на території храма і взагалі в вашому житті. Крім того, будь ласка, будьте уважними. Зараз дуже рано темніє, коли ви вертаєтесь з роботи. Можливо, трошки далі буде пройти людними місцями освітленими, але краще пройти далі, але там, де ходять люди, там, де є освітлення, для того, щоб ваше здоров'я не постраждало. І не дай Бог, трапиться якась подія, пам'ятайте, що фінанси або ті цінності, які при вас є, вони не коштують вашого здоров'я і вашого життя. Хочу сказати також оголошення по реп-центру. Ну, перш за все, хочу вам показати декларацію. Ми здали наш реп-центр, будівлю в експлуатацію. Це зареєстрована інспекція Аркбудінспекції. Це декларація про готовність об'єкту до експлуатації. Можна прославити Бога. Цей процес тривав досить довго. Ми нарешті здали його. Це 424 квадратних метра, двохповерхова будівля. Вартість основних фондів, які приймаються в експлуатацію, 1 388 329 гривень. Слава нашому Господу! І вже повні роботи йдуть по підключенню газу, бо без цього документу ми не могли газ підключити. А також я б хотів звернутися до братів, які займаються меблями, роблять, є інструмент, є навики, є практика. Меблі з ДСП, не м'які меблі. Якщо у вас є можливість, бажання послужити нашому реп-центру, нам потрібно як кухню зробити, так і інші меблі з ДСП. Ми оплатимо як матеріали, так і роботу. Але роботу ми б хотіли оплатити по-братськи, щоб це було хоч ваш вклад трохи з серця вашого було в цю справу. Якщо у вас є бажання послужити в цьому напрямку, я після служіння буду чекати вас біля сцени, відразу підійдіть до мене і ми познайомимося. Дуже дякую, хай Бог благословить вас, збереже вас, ваші сім'ї і ваше майно. Амінь. Слава Богу. І хочу зробити наступне наше об'явлення, яке касається такого довгожданого мероприятия для братів. В цю суботу, 16 ноября, у нас буде мужська конференция. Вчера сестры имели прекрасную конференцию. Я видел по своей жене, по многим сестрам. Было чудесное время. Аминь, сестры. Давайте прославим за это Господа. И теперь очередь братьев. Братская конференция будет 16 ноября. Она будет состоять из двух блоков. Первый блок будет начинаться в 14.00 и закончится в 16.00. Второй блок будет начинаться в 17.30 и закончится в 19.30. Между этими блоками будет перерыв, будет работать кафетерий. Мы верим, что это будет прекрасное время. В первом блоке будет проповедовать епископ Андрей Тищенко. Это епископ церквей «Новое поколение». Во втором блоке будет проповедовать наш епископ, пастор Филипп. И мы верим, что это будет прекрасное время. Будет также призыв к покаянию. Поэтому мы сделали такие вот пригласительные, которые лежат в фойе, которые мы можем взять при выходе из зала. Мы знаем, что на женской конференции покаялось больше 20 женщин. Мы верим также, что на мужской конференции покаются мужчины. Поэтому мы можем брать пригласительные и приглашать. Это будет конференция, на которой будет и молитва за покаяние. Также в этой конференции будут участвовать разные интересные гости. У нас будет Евгений Исаев. Это победитель премии «Гордость страны 2012». Этот человек вместе со своей женой, он воспитывает 11 детей.
9 из них, которые усыновлены ВИЧ-инфицированные дети. Это первый случай в Украине, когда семья взяла, усыновила ВИЧ-инфицированных детей. Также будет Игорь Рудой, это заслуженный артист Украины и обладатель премии «Золотой саксофон Украины». Человек, который играет на саксофоне, очень красиво, очень прекрасно, он будет служить на этой конференции. Также у нас будет в гостях еще Евгений Хитеев. Это брат, это человек, который свидетельствует о том, что Бог сделал в его жизни. У него очень интересное свидетельство, как Бог изменил его жизнь. Плюс у него есть, знаете, такой талант, у него есть такая особенная сила, и он показывает такое специальное силовое шоу. Он может просто рукой забивать такие огромные гвозди в такие вот, скажем, большие доски. Может, как сестры крутят блины, он так скручивает сковородки. Знаете, арматуру может огромную снуть, будет такое прекрасное силовое шоу. Плюс, самое важное будет свидетельство, он расскажет о том, что Бог сделал для его жизни. Мы верим, что, дорогие братья, что это будет прекрасное время, это будет время общения, время такой дружбы, время, когда мы все вместе можем быть на этой конференции. И знаете, что самое важное на этой конференции? Хотел бы прочитать Слово Божье, это Исход 34 глава, 23-24 стих. Написаны такие слова. «Три раза в году должен являться весь мужеский пол твой пред лицо владыки Господа Бога Израилева. Ибо я прогоню народы от лица твоего и распространю пределы твои, и никто же не пожелает земли твоей, если ты будешь являться пред лицо Господа Бога твоего три раза в году». Знаете, это наша уже будет четвертая мужская конференция. И знаете, очень прекрасно, будет много общений, будет много прекрасных вещей. Но самое важное, это не просто время прийти и пообщаться. Самое важное, мы как мужчины, мы как братья, у нас есть такая прекрасная возможность прийти пред лицо Слова Божьего, говорит, нашего Владыки, нашего Господа, нашего Бога. Поэтому я хотел бы сказать для нас, для братьев, давайте мы не пропустим этого прекрасного времени. И если мы придем с таким именно настроем, с таким именно сердцем, знаете, я верю, Бог сделает три вещи, которые написаны в 24 стихе. Он написано, я прогоню народы от лица твоего. Бог научит нас быть победителями. Эта конференция называется «Чемпион. Двойной удар». И Бог будет учить нас, как быть победителями в разных жизненных обстоятельствах. Они бывают в нашей жизни разными. Что еще Бог сделает для нас, мы верим. Написано «распространит пределы твои». Я верю, что Бог распространит пределы нашего разумения, нашего сердца, тех благословений, которых есть в нашей жизни. Бог будет расширять пределы мужчин. И третье, что Бог будет делать, написано не пожелает земли твоей, если ты будешь являться пред лицо Господа. Бог защитит нас, Бог охранит нас, будет охранять нас. Знаете, сегодня вокруг мужчин есть много разного зла, греха и беззакония. Бог поставит свою печать и свою охрану. Поэтому, дорогие братья, давайте с таким сердцем, не просто это время конференции, а перед лицо нашего Бога, перед лицо нашего Господа мы соберемся в субботу в 14:00 на мужскую конференцию. А сейчас мы посмотрим на экран и наша видеостудия. Мы посмотрим презентацию, видео этой мужской конференции. Чоловіки, Бог не створив нас прозябати. Бог створив нас бути первородними. Взяти на себе відповідальність. Якщо потрібно пострадати за Христа, значить пострадати. Якщо потрібно не доїдати, значить не доїдати. Якщо потрібно служити, значить служити. Якщо потрібно кормити дітей, значить буду кормити. Я восхищаюсь. Він створив нас первородними. Дорогі браті і сестри, ми зараз услышим свідчення одного чудесного служителя. Это пастор из Узбекистана. Он уже 20 лет пастор. Из них 4 года он находился в тюрьме за веру. И его жена, она продолжала нести его служение. И знаете, когда я слышала это свидетельство,
Я еще раз убеждалась, в какое чудесное время, в какой чудесной стране мы живем. И как часто мы не ценим того, что мы имеем. Поэтому да благословит Господь. Мы приветствуем пастыря Давида. И выслушаем его свидетельство. Салам алейкум. О, здесь умеют все. Слава Богу. Слава Иисусу Христу. Большая честь стоять здесь и трепет большой, потому что мы любим вашу церковь заочно уже давно. Мы слышали о ней, славим вашего пастора. Когда мы сюда попали только, потому что мы вынуждены были бежать из страны, я чуть позже расскажу. И это был такой загруз просто и душевный, и ментальный. И когда мы попали сюда на одно служение, это в феврале, когда как раз пастор говорил о шаббат шалом. Зашли сюда, сказали, все, шаббат шалом, нас просто отпустило. И все началось хорошее. Хорошо, не умру, но буду жить и возвещать дела Господни. Псалом 117:17, который так сильно ожил во мне тогда, когда пришли эти тяжелые обстоятельства. Что случилось в 2007 году, на меня завели уголовное дело, я даже не знал об этом. Вызывали в Узбекистане практически постоянно, вызывают каждый год пасторов, что если есть узбеки в церкви, наезжают и так далее. Заставляют что-то подписывать, что мы не занимаемся экстремизмом и чем-то еще. И мне сказали, что завели, я думаю, да ладно, опять дадут по 15 суток, там часто дают пасторам по 15 суток, 10. Но дали не 15 суток, вот так же на одном из воскресных служений я не успел отпроповедовать. После прославления зашли оперуполномоченные, сказали, поедем в прокуратуру. Я говорю, зачем? Вернусь я вообще домой или нет? Вернешься. Я приехал в прокуратуру, но не вернулся, только через 4 года. Потом еще было 2 года надзора, и мне говорили, еще будет надзор, минимум лет 5 и так далее. И мы просто выскочили, и чудом сейчас здесь, в Украине, в этой благословенной стране. Когда меня спрашивают часто, ну как там было, что там было вначале? Я говорю, сначала романтика немного, потому что наручники надели, тут камера снимает, прокуратура. Я думаю, слава Богу, пострадаю за Иисуса. Но потом что-то романтика стала исчезать помаленьку, потому что завели в камеру, там куча уголовников, курят, матерятся, дерутся здесь. Я думаю, вот это да, куда я попал. И для меня шок просто был. Меня спрашивают потом уже пастора, как ты молился? Я говорю, вообще никак. Первое время вообще никак. Как потом, благо, статья такая, 244, 116, это экстремизм, сепаратизм, незаконное религиозное формирование, сразу приходит, говорит, а что он там сидит? Быстро его в одиночку. Слава Богу, меня часто в одиночку сажали, меня закинули в одиночку. И здесь начал молиться, думаю, нужно сделать усилие просто. Поднял руки, и все, что я мог, просто рыдать и кричать, Господи, я не понял вообще не понял. Скажет, что за молитвы такие недуховные. Ну вот честно говорю, вот такие какие-то. Я вообще, как я сюда попал? Только все началось, только церковь построили, только все нормально. Я в шоке был. Я кричал, Господи, я не апостол Павел, домой хочу, домой. Я говорю, ну вообще есть другие пастора, почему я вообще? Для меня это было, я в шоке был, я не понимал, что происходит. Там адвокат еще заходил верующий, он говорит, слушай, интернет взрывается, ты герой там. Я говорю, зачем ты работаешь вообще, я домой когда пойду? Он говорит, зачем мне быть героем, я хочу домой. Но к чему я говорю, что бы ни случилось, просто начинай молиться. Скажешь, даже вот такими неправильными молитвами, на первый взгляд, любыми, начинай, как бы ни было тяжело, начинай молиться. Это то, что я начал. Потом в зоне у меня не было вообще возможности молиться свободно, потому что сразу били. Если даже увидят, что ты шевелишь губами или что-то еще делаешь. Поэтому я там целую систему выработал, я там вставал в строю, смотрю, стукачи подходили, прямо говорили, извини, но мы в этом месяце за тобой следим, мы доносим операм, поэтому, пожалуйста, не молись там, не делай ничего. Я говорю, хорошо. Чтобы не подставлять их, я вставал в строю сзади, потому что в строю там полдня проходит, в строю строим в столовую, строим на работу, потом на работу приходил, сзади, и там как бы молился про себя. Но так хотелось все равно как-то аж покричать Богу. И Бог дал мне такую работу потрясающую, потому что там, когда пересменка, печка работает, шум такой стоит, и я один остаюсь в этой кондейке буквально на несколько минут. Я просто начинал орать, славить Бога, там махать руками, и аж забегали с АППшники, говорят, ты что творишь, что делаешь? Я говорю, пою, настроение хорошее, из Преснякова что-нибудь пою. Там, точно? Я говорю, точно пою. И вот 2-3 минуты просто прославить. Самая потрясающая молитва это была тогда, когда
На ночь я выпивал зеленый чай, целую кружку и не шел в туалет, потому что где-то в 3 часа я просыпался. И в туалет я шел от барака до туалета где-то 100-120 метров. И вот это время, потому что там расписываешься, что выходишь в туалет, а в туалете стоит дневальный, смотрит, чтобы ты правильно сходил и так далее. Но здесь, когда выходишь из туалета и до туалета 120 метров, никого нет. Я себя чувствовал просто как на свободе. Я шел медленно, но слишком медленно тоже нельзя. Так вот, и смотрел на звезды, и просто плакал. Это было время самое любимое, которое я мог находить там, изливаться перед Богом, там в пустыне еще вот такие звезды, кто не верит, съездите, посмотрите. Ну, как туристы. И это просто потрясающее что-то благословенное. Второе, что я хотел бы рассказать, это быстренько, о том, как я не ценил Слово Божие, когда находился на свободе, потому что, ну как не ценил, конечно, любил, но не заучивал, потому что Библии 5-6 дома, старшие братья рассказывали, там, как они заучивали места из Писания, говорю, зачем столько Библии сегодня вокруг, ну как я каялся в зоне, потому что, я вам скажу, я потом прочитал книгу «Пытаемый за Христа», пастор там 14 лет сидел, он говорит, я вообще забыл всю Библию, когда освободился. Я немножко в совести успокоился, потому что там выхолащивает, дьявол пытается это все разбить, но что-то есть обязательно, и ты держишься за это. И один из примеров – это моя жена, конечно, это мои геройские герои, моя жена и мои дети, потому что они приезжали, да, вы можете пристать, и я хотел бы их представить, это мои любимые, самые большие герои. Она приезжала ко мне за 1000 километров, и я просил, не приезжай, потому что есть длительная свиданка, и там быстренько, ну там 2 дня, но когда короткая свиданка, это 2 часа. 2 часа, ради 2 часов, 1000 километров, из них половину где-то по пустыне, я говорил, не приезжай. Конечно, внутри лукавил где-то, хотел, чтобы приезжала, но говорил, так тяжело. Она все равно приезжала на короткие свиданки, и там по телефону через стекло, казалось бы, ну что это? Ну а первое, что она привозила мне Слово Божие, она заучивала псалмы, она заучивала откровения какие-то. И, конечно же, я таял уже, плакал, потому что от свиданки до свиданки я просто спускался там, как этот мячик, я кричал, уже не могу. Но вот это слово, конечно, меня поддерживало. Самое благословенное еще, что произошло там, одна из вещей, это день рождения. 40 лет мне там исполнилось, как-то по-особенному хотелось, чтобы оно прошло, но прошло по-особенному. 40 лет это было что-то, потому что я говорю, Господи, как ребенок я утром встал, как даже в 40 лет все равно дитя Бога. Я говорил, ну, может, там какой-то подарок. Хотя в зоне что, какой может быть подарок? Я думаю, ладно, хоть останусь поспать. Не хотел никакого зэковского дня рождения. Думаю, с бригадиром договорился, говорю, день рождения только ему сказал. Можно посплю? Он говорит, да, оставайся. Лег спать, и тут кричат, все на улицу. Я говорю, зачем? Ну, все, потому что там уборка. Но это чисто, чтобы жизнь малины не казалась. Вышли на улицу, я думаю, вот это день рождения. Теперь через полчаса кричат, быстро все собрались, строим в библиотеку. Я говорю, да вы что, я выходной. Он говорит, тем более, отрядник сказал, все, кто выходной, библиотеку. Я уже 100 лет не ходил туда, потому что, ну, что там делать? Я там все на узбекском не могу читать. На русском там геометрия, география. Все перечитал уже, там, сварочные работы. Я говорю, что читать? Я говорю, я не пойду туда. Отрядник приказал. Я думаю, вот это день рождения. Иду в библиотеку. Вообще, уже чуть ли не ропот в небо. Ну, какой подарок, хоть бы поспать дали. Захожу в библиотеку, начинаю обходить стеллажи. Когда я увидел корешок книги, у меня уже внутри все там забурлило. Я начинаю вытаскивать книгу, а на ней написано «Путь к новой жизни». Она прошла, кто помнит эти Новые Заветы, прошла цензуру, скорее всего, потому что там не было, что Новый Завет. Я говорю, Господи, я уже плачу. Там как-то надо же ее пронести. Я беру несколько книг, подхожу. Он открывает, смотрит, думаю, лишь бы ничего не было, он ничего не понял. Он закрывает, путь к новой жизни. Исправиться решил, что ли? Да, исправиться. Он говорит, ну давай. Я схватил Новый Завет, бежал в барак, и потом еще целую неделю он у меня был, я там читал его, потом спрятал вот так в библиотеке, что потом каждый четверг в 8 месяцев я еще приходил и читал Новый Завет. Вот такой Бог дал подарок. Самый лучший день рождения в моей жизни по сей день еще не был и вряд ли будет, потому что это самое лучшее, что Бог мог сделать. И еще, быстренько. Мог ли там я проповедовать Евангелие? Если бы кто-то бы хотя бы написал, что я проповедовал кому-то Евангелие, если еще сказать, что покаялся, то все, 3 года, потому что рядом давали постоянно 3 года, добавляли исламистам, которые проповедовали там ислам. Проповедовал ли я? Конечно. Всем нет. Проповедовал тем, кто мог терпеть боль,
И каялись люди, каялись. Я не могу назвать здесь фамилии, но могу сказать одно. Там сидели губернаторы, там сидели мэры, полковники, генералы и разные люди. Каялись такие люди, хорошие люди и разные. Поэтому Бог благ. Сегодня на Украине можно чуть больше, наверное, времени молиться, чем час ночью, чуть больше читать Библию и проповедовать немножко, наверное, полегче. Так что благословляю вас, дорогие. Молитесь, читайте Слово. Проповедуйте Евангелие. Слава Богу. Слава Богу за это свидетельство. Слава Богу за то, что мы можем слышать, что с Богом можем пережить любые трудности. Я бы очень хотела попросить, чтобы семья, вы могли подняться сюда, а мы всей церковью могли совершить молитву за вас. Давайте поприветствуем жену трех дочек. Жена, которая замещала... Вы пока еще присядьте, присядьте. Жена, которая замещала своего мужа, пока он находился в тюрьме. Знаете, я когда общалась пару недель назад, мы близко познакомились, и я общалась с Давидом, с Мариной, и они говорят, что вот они назвали трех дочек. Первая Маша, вторая Саша, а третью хотели назвать Даша. Но когда родилась эта девочка, как раз вот были самые тяжелые времена в их жизни, и поэтому они назвали ее не Даша, а назвали ее Вера. И они говорят, мы утешаемся тем, что когда смотрим, а Вера растет. Говорит, и нам очень приятно это. Мы верим, что Бог не оставит, что Бог не покинет. Дорогие братья и сестры, давайте мы сегодня совершим за них молитву. Знаете, они уже год находятся на Украине, около года. Почему? Они выехали оттуда из Узбекистана, потому что там были слишком гонения серьезные, и их не намерены были оставлять. И знаете, приехавши сюда, они попросили убежище, но Украина, она не может дать, в связи с нашими законами, не может дать убежище им. И поэтому они сейчас оформляют документы, и государство, которое их примет, они еще не знают, какое это государство, где именно они найдут пристанище для своей семьи. Они просто ждут ответа. И вот пока это время, они оформляют свой статус беженцев. Давайте мы помолимся о том, чтобы Господь благословил, сохранил эту семью. Давайте помолимся о том, чтобы Бог защитил. Возможно, вы знаете, где есть возможность подработки для Давида. Почему? На постоянную работу он не может оформиться официально, потому что документы не позволяют этого сделать. Но если вы знаете о том, возможность подработки, он бы с радостью воспользовался этим, потому что они еще где-то полгода или год будут на Украине. Но самое главное – это молитва церкви. Давайте мы поднимемся и благословим эту семью. Попросим, чтобы Бог защитил, чтобы Бог сохранил их. Дорогой Господь Иисус, мы благословляем Давида, мы благословляем Марину, мы благословляем их трех прекрасных дочек. Дорогой наш Бог, мы просим, защити их своей отцовской крепкой рукою. Будь им в помощь. Ты знаешь их судьбу. Еще прежде, чем они родились, ты знал каждый их день. Мы верим, что они в твоей руке, и ты их не оставишь, и ты их не покинешь. Мы призываем защиту Божью на них. Мы призываем Божью волю в их жизнь. Пусть каждый день их жизни пройдет по тому плану, который ты для них предназначил. Дорогой Господь, сохрани их семью в изобилии и достатке. Господь, посели их в том месте, которое будет для них домом. Мы их благословляем. Мы благословляем их служение. Мы благословляем их семью, благословляем их дом. Благословляем, Господь. Веди их и направляй своим путем. Во имя Иисуса Христа. Аминь. Дорогой брат Давид, для меня огромная честь пожать вашу крепкую, мужественную руку. Дорогая Марина, для нас огромная радость, что вы сегодня в нашей церкви, что могли свидетельствовать. Да благословит вас Бог. Дорогие девочки, пусть Господь благословит и хранит вас во все дни вашей жизни. Проходите, пожалуйста, на свое место. Мы прославляем нашего Бога, Бога, который не оставляет и не забывает своих детей.
Вы знаете, я сегодня утром читала 9-й псалом. И там говорится о том, как враги хотят напасть на Божьих детей. Они сидят в засаде, подобно льву. И они мечтают, как они будут терзать эту добычу, этого человека слабого, на которого они напали. Они смеются над этим человеком. И они говорят, где твой Бог? Он не защитит тебя. Мы поглотим тебя. И затаскивают в свои сети. И знаете, казалось бы, уже надежда потеряна. Казалось бы, врата смерти очень близко. Но в самый последний, казалось бы, момент Бог простирает свою руку. И Он вырывает свое дитя из рук врагов. Он помогает. И знаете, я еще больше утвердилась и укрепилась в той мысли. Бог не оставляет своих детей. Бог, Он вроде бы как и не торопится, но Он никогда не опаздывает. Он никогда не даст врагам поглотить наши души. Господь всегда вовремя явит свою помощь. Мы будем уповать на нашего Бога. Мы будем радоваться Его защите. Мы будем приходить к Нему с полным доверием, зная, что наш Бог, наш Отец вступится за нас. Давайте мы поклонимся нашему Господу. Кому довірю я мрій, з ким розділю свою печаль, хто проведе мене крізь бурі, і хто мене нікому не віддасть, хто дав мені мій перший подих, хто знає все про мій життєвий шлях, хто чує всі мої молитви, і хто відповідає кожен раз, той, хто дав життя, не залишить нас, лиш йому довіряю. Вірний,
сьогодні. Ти є великий, ти є могутній. Вся земля, весь всесвіт у твоїх руках. Ти є владика над усім. І ти називаєш себе нашим батьком. Ми приходимо до батька, який може захистити нас, який може пригорнути нас, який може вирішити будь-яку ситуацію, яка виникла в нашому житті. Ми приходимо до батька, який тримає все під своїм контролем. І немає абсолютно нічого, щоб трапилося з нами без волі твоєї. Ми знаємо, що навіть волосся наше пораховане тобою. Ти знаєш абсолютно все. І тому сьогодні, Господи, знаючи, що ти саме такий, Бог, Батько, милосердний і люблячий, співчутливий і добрий, ми приходимо з вірою до Тебе во ім'я Твого Сина Ісуса Христа. І ми приносимо до Тебе, Господи, ці потреби. Ми приносимо, Господи, до Тебе наші болі. Ми приносимо до Тебе наші переживання. Ти наш Батько, який нас ніколи не залишить. Спасибі Тобі за це, Ісус. Спасибі Тобі за це, наш Бог. Спасибі, наш Спаситель, Цілитель, наш добрий Отець. Алілуя. Браті і сестри, сьогодні Бог дав деякі відкриття про те, що Він хотів би зробити в нашому житті. І тому я хотів би озвучити це слово від Бога. Якщо воно стосується вас, прямо зараз в цьому поклонінні, приймайте його вірою в ім'я Господнє. Перш за все, Бог показав, що Він хоче торкнутися людей, у яких є проблеми з хребтом. У вас або сколіоз, викривлення позвоночника, або випавші диски в хребті, або міжпозвонкові грижі. Бог сьогодні бажає торкнутися вас, Він хоче ісцілити вас. Прийміть це вірою, покличте зараз до Бога з вірою во ім'я Господнє. Бог також показав, що в когось на серці величезна рана, навіть було видіння показане, рана, яка кровоточить. Бог показав, що у вас внутрішній біль. І Він сьогодні хоче ісцілити не тільки тіло, Він хоче душу вашу ісцілити. Дозвольте ранам Ісуса, Його пробитим долоням торкнутись ран вашого серця. Відчуйте близькість Господню, ви відчуєте, як біль уходить, а рана заживає. І також Бог показав, що є люди, які розчарувалися, і вам здається, що Бог вже не відповість на вашу молитву, на вашу потребу. Сьогодні, в цей час, Бог хоче наповнити ваше серце миром і впевненістю. Прийміть мир від Господа. Якщо ви прийшли, ви думаєте, вже Бог не відповість, все, кінець, продовжуйте довіряти. І хай мир Божий, божественний шалом наповнить вас. Давайте ми помолимося зараз всі разом, разом за цю корзинку з потребами. Помолимося до Господа з вірою, що Він є добрий Отець, який чує і відповідає. Небесний Боже, Небесний Батько нас, ми просимо во ім'я Твоє святе і приносимо до Тебе всі ці потреби. Ми уповаємо на Тебе і надіємося, і ми знаємо, що Ти все тримаєш у своїй руці. Ми в Твоїй руці, Господи, і переживання наші в Твоїй руці, і болі наші в Твоїй руці. І Тобі нічого не варто наказати, щоб зникла хвороба, наказати, щоб зник біль, наказати, щоб вирішилися ситуації, наказати, Господи, щоб загоїлися рани на серці. Для Тебе це нічого не варто, Боже. Ти можеш це зробити. Ми сповідуємо сьогодні. Ти всемогутній Бог. І тому ми в смирінні просимо, поможи нам, Господи, по волі Твоїй, в потрібний час. Поможи нам прийняти відповідь від Тебе. Поможи нам, Господь, дочекатися цієї відповіді. І Ти, Господи, кого Ти прямо сьогодні хочеш ісцілити, ісцели. Тих, для кого Ти запланував ісцілення, прямо зараз торкнись, Господи, ми просимо во ім'я Ісуса. Торкнись хребта, торкнись дисків, торкнись цих гриш, хай зникнуть іменем Ісуса Христа. Загой рани на серці, наповни серце миром. Боже, ми молимося во ім'я Твоє святе. І ми просимо, Господи, разом, знаючи, що Ти великий і всемогутній Бог. І, Господи, хай в цьому служінні, в продовження цього служіння, Тобі буде вся слава, вся честь і хвала. І сьогодні продовжуй творити свою волю в нас і через нас. Тобі честь, Тобі слава, Тобі хвала. Во ім'я Господа Ісуса Христа. Амінь. Церква, давайте ми прославимо Господа. Алілуя. Слава Богу нашому. Слава Господу Ісусу Христу. Слава Господу. Сідайте, будь ласка. Дякую, група прославлення, дякую, музиканти. Я радий сьогодні вітати усіх на нашому прекрасному богослужінні, вже на другому потоці. Радий вітати всіх, хто вперше у нас, всіх, хто в гостях, усіх, хто дивляться нас онлайн, усіх, хто будуть дивитися нас через мережу інтернет чи на дисках, ми раді, що ви з нами. І сьогодні, коли я на першому потоці і зараз, коли я був на богослужінні і слухав,
Ви знаєте, я дивувався тому, що те, про що я буду говорити, те, що Бог положив в моє серце декілька місяців тому для цього дня, для цього служіння, воно на диво співзвучне з тим, що ми вже чули. Я не знав, що саме на цьому служінні буде звучати таке свідоцтво, свідоцтво пастора Давида про переживання, які він пройшов. Я не знав, що на поклонінні ми будемо співати пісню, в якій є слова «Хто проведе мене крізь бурі?». Але тема сьогоднішнього слова – «Буря із пустелі». «Буря із пустелі». Давайте ми відкриємо книгу Іова. Книга Іова, перший розділ. І ми прочитаємо 18-19 вірш, як ключові вірші, і, можливо, трошечки нижче, аж до кінця розділу. Книга Іова, перший розділ, 18-19 вірші. 1-18-19. Ми знаємо, що в першому розділі книги Іова описується ціла черга страждань, які пережив цей муж Божий. Розграбили його майно, забрали абсолютно все грабіжники. В результаті остання звістка найбільш печальна. І саме з цього моменту ми почнемо читати. «Еще этот говорил, приходит другой, посланец за посланцем, трагичная эстафета. Приходит другой и сказывает, сыновья твои и дочери твои ели и вино пили в доме первородного брата своего. И вот большой ветер пришел от пустыни и охватил четыре угла дома, и дом упал на отроков, и они умерли. И спасся только я один, чтобы возвестить тебе». Ми знаємо, 10 дітей Іова гинуть за одну хвилину. 10 дітей за один раз. Тогда Іов встал и разодрал верхнюю одежду свою, остриг голову свою, пал на землю и поклонился, и сказал, «Нак я вышел из чрева матери моей, нак я возвращусь. Господь дал, Господь взял, да будет имя Господне благословено». Во всем этом не согрешил Иов и не произнес ничего неразумного о Боге. Декілька років тому, мені здається, близько 2 років, я ділився словом, яке Бог мені показав, про різні види шторму, які людина проходить у своєму житті. На основі біблійних прикладів бурі на морі Бог показав мені, які є види різних життєвих ситуацій. І, можливо, ви пам'ятаєте, я буквально в декількох словах нагадаю, коли Бог показав мені, як шторми є ті шторми, які приходять від конкретно як атака сатани. Від сатани просто. Коли Ісус перепливав море Галілейське, щоб ісцілити, уздоровити, вигнати демонів із гадаринського біснуватого, піднявся шторм. І задача цього шторму була зупинити Ісуса. Конкретна атака сатани. Інший вид шторму – це шторм, в який потрапив Іона. Він плив по морю, тікаючи від Бога. І написано, сам Господь підняв шторм проти нього. Це не диявол був, це Бог боровся за серце Іона, щоб він покаявся. Тому є інший вид штормів – це шторми, які піднімає Бог. Інший вид шторму, в який потрапив апостол Павло, коли написано, був сезон, в який часто траплялися бурі, і не треба було вибиратися з гавані. Просто не час був, але коли корабель вийшов із гавані, не сезон, не в той час, він потрапив у сезонну бурю. І ви знаєте, коли я ділився цим словом минулого разу, близько 2 років назад, я робив акцент особисто для себе, ділячись цим словом, на те, що дуже важливо розуміти, чому ти потрапив в бурю. Що це? Це диявол. Тоді треба протистати дияволу. Це Бог. Тоді треба покаятися. Може, це не сезон. Тоді треба просто вірити в Господу і чекати, доки сезон поміняється, і викарабкуватися потихеньку з цієї проблеми. І коли я сів на своє місце після служіння, я відчув, що Дух Святий проговорив до мого серця і задав мені просте запитання. А якщо людина не знає, чому це відбувається? І раптом мені стало зрозуміло. Я почав аналізувати своє життя. І знаєте, що я побачив, браті і сестри? Я не побоюся цієї цифри. Приблизно в 90% проблем, які трапляються зі мною, я поняття не маю, чому це трапилося. Я не знаю. Це Бог. Це диявол. На про всяк випадок, коли щось страшне трапляється, чи щось важке трапляється, я про всяк випадок каюся перед Богом одразу. Ну, раптом за гріхи мої страшні, я прийшли на пам'ять перед Богом, і це я... На всякий випадок просто... Ну, ви так само, я думаю, правда? Якщо щось не так, що ми перше робимо? Ми каємося, кажемо, Господи, ну, може, десь угрішив, ну, прости. За все, що знаємо і не знаємо, каємося. Але так часто ми не впевнені, що це за гріхи, ми навіть не знаємо.
Ми можемо думати, це сатана підняв атаку. І так легко все звалити на сатану. Але дуже часто ми не впевнені, що це сатана. Ми можемо його зв'язувати, розв'язувати, протистояти, ганяти, виганяти. Але дуже часто ви навіть не впевнені, що це дійсно атака сатани. Дуже часто це буря з пустелі, начебто звідки не візьмись. Іов не знав, це Бог, Іов не знав, чи це сатана. Його друзі, потім ми читаємо далі по тексту, вони переконували, це Бог з тобою судиться. А Іов каже, так за що ж зі мною судитися? Я начебто не відчуваю за собою нічого. Він, можливо, сам міг думати, собі перебрати купу різних варіантів, але він не знав точно. Буря з пустелі. Раптом звідки не візьмись. Як грім серед ясного неба, приходить проблема, неочікувано. І що робити в такій ситуації? Мені подобається слово із Екклезіаста, яке підтверджує те, що ніхто з нас від цього не застрахований. Ми можемо подумати, і я розумію, що ця тема не дуже популярна, бо ми можемо думати, ну я вже ж з Господом, у мене все має бути ідеально. Але Христос нам сказав правду, Він сказав, в мірі будете іметь скорбь. Но, мужайтесь, я побіділ мір. Христос не гарантує нас від проблем, Він помагає нам проходити через них. І одне із місць, яке мене підбадьорює, коли я раптом переживаю щось несподіване, як грім серед ясного неба, бурю з пустелі, Екклезіаста 9.12, там написано, «Как риби попадаються в пагубну сеть, і як птиці запутуються в сілках, так сини чоловічі уловляються в бідственне время, коли воно неожиданно приходить на них». Таке буває. Несподівано, що ж тоді робити? Дві грані, на які я хотів би сьогодні звернути увагу. Перша грань – що робити, коли це відбувається із кимось із твоїх ближніх? Коли ти бачиш когось із ближніх, хто потрапив у бурю без причини, він не розуміє, що відбувається. В трагедія, втрата, похорон в сім'ї, страшний діагноз, раптове звільнення з роботи несподіване, грабунок, крадіжка, щось трапилося страшне і болюче. Що робити в такий момент, коли це трапляється з кимось із твоїх ближніх? Три поради, браті і сестри. Дуже коротко я хотів би, щоб ми на це поглянули. Перша порада – покажися. Просто покажися. Притча 17.17 говорить для нас. Друг любить во всякое время, і як брат явиться во время нещастя. Написано, що друг з'являється. Він появляється. Це може бути дзвінок по телефону, це може прийти особисто, але дуже важливо, що друг, справжній друг, він не чекає запрошення, він не чекає, що його покличуть, він просто приходить. Ви знаєте, так важливо, щоб ми могли просто робити перший крок, і коли ми знаємо, що у когось біда, просто прийти. Не один раз я чув, як люди кажуть, а я не знаю, що казати. Часом, коли приходиш на похорон, мені довелося проводити, можливо, десятки похорон, коли приходиш на похорон, йдуть люди поруч, вони кажуть, а що говорити тим родичам, які зараз ховають, що казати? Послухайте, браті і сестри, ніхто не знає, що казати. Ніхто ніколи не зможе підібрати правильних слів, і взагалі словами не допоможеш. І ці слова, ніхто їх навіть не пам'ятає, тих слів. Якщо ви проходили через такі моменти, ви пам'ятаєте, що вам говорили в такі моменти? Не пам'ятають в двох випадках. На свадьбі ніхто не пам'ятає, що хто бажав. І на похоронах не пам'ятають. Ніхто нічого не пам'ятає. Сам факт не в тому, що ти будеш говорити. Ти можеш нічого не говорити, просто висловити співчуття і все. Сам факт, що ти поруч. Сам факт, цей момент, коли людину штормить, коли вона в шоці, як правило, люди, в момент втрати, в момент якоїсь трагедії, дуже важливо бути поруч. І ми читаємо, що друзі Іова, вони коли прийшли біля Іова, вони опинились, вони побачили стан, а до всіх цих катастроф, які я вже перелічив, трапилося ще останнє, його тіло почало гнити, страшенна проказа його вразила. І вони просто сіли навколо нього, заплакали і 7 днів мовчали. Ви знаєте, я коли читаю цю історію, мені хочеться, щоб вони і далі мовчали. Бо після цього, трошки помовчавши 7 днів, вони почали говорити, краще б вони мовчали далі. Дуже важливо хоча б просто помовчати разом, просто бути поруч. Я пригадую, коли я тільки купив автомобіль. Я поїздив, я ще навіть 1000 кілометрів на ньому не наїздив. Я поїздив там буквально декілька місяців. І як невмілий водій, по моїй власній вині, виїжджаючи з другорядної дороги на головну, я ви не повірите, я просто не замітив, що там їде КРАЗ. Я до сих пір не знаю як. Я не замітив КРАЗа. Маленький якийсь попався КРАЗ, мініатюрний. Факт того, що по милості Божій я залишився живий. Трошечки раніше, і я був би під КРАЗом, і мене б
вбило би насмерть. Трошечки пізніше я був би, чи верніше навпаки, трошечки пізніше під, трошечки раніше перед, і це також був би летальний випадок. У мене в машині троє людей поруч зі мною, і коли я вже прийшов до тями, і я зрозумів, що Бог просто помилував, що мене штовхнуло колесом, і не потрапив ні під, ні вперед. Мене штовхнуло колесом, викинуло на зустрічну смугу. Там, правда, був БМВ на зустрічній смузі, але це вже зовсім друга історія. І коли мене викинуло, я залишився живий, і люди зі мною залишились живі. Послухайте, я не знаю, хто проходив через аварії, я вийшов, розуміючи, що зараз мало бути 4 трупа, і в мене все трусилося. У мене всередині все похололо, приїхало ГАІ, я питаю, хто винуватий, я не можу нічого сказати. Я розумію, що я, але просто все всередині похололо. І ви знаєте, для мене дуже важливим було, я не попереджав пастора Юру Цивиляка, що я про це розкажу, але для мене було дуже важливим, що от в той момент Юра просто приїхав і був поруч зі мною. В принципі, з того моменту ми стали друзями, от по-справжньому. До того ми просто на домашній спілкувалися, а з того моменту ми стали друзями. Він приїхав і 6 годин сидів біля мене, поки приїхали ГАІ, поки забрали евакуатором машину. Він просто був біля мене. Послухайте, я не пам'ятаю, про що ми говорили, але я пам'ятаю, що в той момент, коли у мене тряслися руки, я просто не знав, що робити. Він був поруч, і мені було спокійніше від того, що хтось є поруч зі мною. Браті і сестри, просто покажися. Просто покажи, що ти є, ти тут. Друге, дуже важливе, що я хотів би сказати, вияви співчуття. Біблія каже, Римлянам 12:15, радуйтесь з радуючимися і плачте з плачущими. Друзі Іова плакали поруч з Іовом, вони плакали разом із ним. Я розумію, що для нас, для чоловіків, плачте з плачущими – це складне поняття. Чоловіки, в принципі, плакати не дуже люблять, і не вміють, і не хочуть. Я думаю, що найкращий спосіб виявити своє співчуття – для сестер дійсно це просто обняти і плакати. А для чоловіків просто, я так розумію, просто помолитися або разом, або за цю людину. Просто молитва. Поплач в молитві за цю. Перед Богом вислови співчуття. Попробуй попросити Господа за ситуацію, яка трапилася з цією людиною. І третє, просто допоможи. Ми знаємо історію самарянина, про якого сказано, самарянин же некто проїжджає, нашов на нього і увидів його, зжалився. В притчі про самарянина ми бачимо, що самарянин, проходячи повз людину, яку побили, яку понівечили, покалічили, пограбували, він і підійшов і не почав запитувати, а скажи, будь ласка, чим тобі помогти? Ви знаєте, дуже часто, коли людина потрапляє в якусь проблему, вона поняття не має, чим їй можна помогти. Вона в шоці. А що для вас можна зробити? Потрібна якась допомога? Людина не знає. Самарянин не питав цього побитого, він просто взяв і почав допомагати. Просто взяв, вилив єлей, вино на рани, перев'язав, взяв на осла, привіз в готель, заплатив ще за нього. Просто поможи. Як? Не знаю, як серце підкаже. Але саме головне, в такі моменти дуже важливо, браті і сестри, взяти ініціативу на себе. Не ждати, що тобі позвонять. Не ждати, знаєте, дехто каже, ну якщо треба буде допомога, перезвони. Мало того, що він просто в прострації, в шоці, так ти ще йому завдання дам, що він ще має думати, що, і ще тобі дзвони. 99% ніхто нікому не позвонить. Це начебто видимість готовності в допомогу. Але насправді практично так не буває. Тому дуже важливо, чим можеш, як можеш. І саме в такі моменти ми відчуваємо, що таке дружба, ми відчуваємо, що таке церква, ми відчуваємо, що таке домашня. Коли в потрібний момент появляються люди, які підтримують тебе, і які просто хтось словом, хтось присутністю, хтось якимось ділом, коли в тебе просто не варить голова в цей момент, тобі хтось просто, я це зроблю, я ось тут допоможу, я тут. Хтось в такий момент тобі просто допоможе матеріально, хтось засуне в руку якусь купюру. І в цей момент, коли людина просто в шоці, це дуже важливо, бо така практична допомога, вона дуже підтримує тих, хто проходить через важкі моменти. Я знаю, браті і сестри, що багато з нас, проходячи, відчули це на собі. Ми відчули те, що таке справжня духовна сім'я. Коли в складний момент поруч ставали брати і сестри. Коли в складний момент хтось молився з вами. Коли в складний момент хтось був просто рядом. Хтось позвонив, хтось допоміг. Це дуже і дуже цінно. Я пригадую декілька років назад, коли наш син, йому було 1.5 роки, він вилив на себе чайник з кипятком. І він місяць лежав в лікарні, йому робили пересадку шкіри. І після всіх цих переживань, оглядаючись назад, а якраз це завершення було року. Якраз було завершення нового старого року. Це був грудень місяць. Якраз 1 грудня по 31 грудня він був у лікарні. І оглядаючись назад і думаючи, про що я можу Богові за цей рік подякувати? Я дійшов до місяця грудня в своїй пам'яті. І подумав, а за що я можу подякувати за цей місяць? Коли моя дитина була в лікарні, коли в нього були сильні опіки. І знаєте, браті і сестри, за що я подякував? Я подякував за те,
що без цієї ситуації я б ніколи не знав, наскільки багато людей мене люблять і готові мені допомогти. Я б ніколи не знав би, що таке братерська любов. Якби я не пройшов через ці труднощі, я б навіть не догадувався, що є стільки небайдужих людей навколо мене. Ти начебто служиш, все нормально. Но коли приходить біда, в такий момент, браття, сестри, я по-другому поглянув на церкву. Я по-другому поглянув на те, наскільки я почав цінити більше людей, які поруч зі мною. Тому що в цей момент я відчув, вони разом зі мною. І тому я хочу підбадьорити. Давайте, коли хтось проходить такі речі, давайте просто будемо поруч. Давайте просто будемо плакати з плачущими. І давайте будемо просто допомагати, як можемо і чим можемо. І друга грань, на якій я також хотів би зупинитися. А що робити, коли буря прийшла до тебе? Коли це не до ближнього, а до тебе? Ти особисто потрапив в бурю з пустелі. Піднявся шквал. Ти не знаєш, що це, не знаєш, чому це. Але ти просто мусиш це пережити, мусиш цим пройти. Перша порада. Будь чесний зі своїми почуттями. Будь чесний зі своїми почуттями. Два тексти Слова Божого, я думаю, ви бачите їх на екрані. Время плакать і время сміятися. Время сітовать і время плясать. І другий. Блажені плачучі, ібо вони утішаться. Коли я слухав свідоцтво пастора Давида про те, як він спочатку реагував на ув'язнення, на вирок, коли його ув'язнили за віру, я був здивований тим, що це просто відповідає тому, що я зараз, чим я зараз ділюся. Коли він говорив, що він просто не розумів, що відбувається, і просто плакав перед Богом. Коли він задавав Богові чесні запитання, Господи, чого я? Чого це зі мною? Дуже важливо, коли ти проходиш втрату, бути чесним перед Богом і чесним собою. Ми переживаємо шок, ми переживаємо скорботу, ми переживаємо біль. І неправильно, браття, сестри, неправильно ці емоції заховати всередині себе. Правильно і здорово, і мудро дати їм можливість вилитися через себе. Коли треба плакати, виплач краще все. Коли треба кричати, краще викричи все. Коли треба виридати, виридай все. Скільки треба. Чому? Бо в цей момент ти вивільняєш їх. Якщо вони застояться всередині людини, це проблема подальших депресій, це проблема подальших нервових зривів і так далі. Здорово вивільнити емоції. О, що ти таке говориш? Мужчини не плачуть. Мужчини, що вони роблять? Агарчаються, да? І через це помирають в середньому на 10 років раніше жінок. Тому що нервове напруження створюється неймовірне. Якби чоловіки навчилися десь вивільняти. Я не кажу, що це треба робити публічно. Але коли ти можеш перед Богом знайти свій куточок, і Біблія показує нам, знаєте, якби Бог був проти сліз чоловіків або вияву емоцій чоловіків, не було б такої книги в Біблії, як «Плач Єремії». Він просто ридав перед Богом. Коли тебе ніхто не бачить, але ти це виливаєш перед Богом, тобі просто стає легше. Ти не можеш цього показати перед людьми. На превеликий жаль, у нас дуже часто на похоронах особливо театр проявляється. Український народний театр, я це називаю. Особливо ті люди, які за життя покійному доброго слова не сказали, на похоронах починають. Ой, на кого ж ти мене покинув? А люди кругом стоять і кажуть, так він же ж його могилою загнав. Це ж саме так це відбувалося. Не на похоронах це треба робити, браті і сестри. Хоча я розумію, що тут і вияв емоцій також має бути, і все має бути мудро, і на своєму місці. Але я говорю про той момент, коли цей тягар все одно треба десь вивільнити. Його треба все одно передати Богові, вилити перед Богом. І коли Іов почав молитися перед Богом, коли він почав плакати, ось там далі, третій, четвертий, п'ятий, шостий, далі розділи всі, він був дуже безцеремонний з Богом. Коли я читаю ці розділи, думаю, Господи, якби це я був Богом, а мені якийсь Іов в землі так помолився, я б його вбив би зразу. Просто зразу. Він Богу претензії виставляє. Можна сказати, Давид зі 150 псалмів 65 – це крик душі. Це просто сльози, це запитання, це якісь претензії до Бога. Господи, чого? Господи, чому? І Бог не наказав за це Давида. Знаєте чому, браті і сестри? Бо Бог цінить чесність. Да, в якійсь мірі ці запитання, це начебто людина начебто виставлює якісь питання до Бога, вона начебто бореться з Богом. Але Бог цінить чесність. Мені сподобалося, я недавно почув фразу, що Бог не проти, коли ти навіть борешся із ним, задаючи йому чесні запитання, бо в цей момент ти все одно в контакті з Богом. Боротьба – це контактний вид спорту, лицем до лиця. Це краще, ніж би ти розвернувся і пішов би, відвернувся в обіді свої від Бога. Краще прийти до Бога своїми запитаннями. Краще прийти до Бога зі своїми сльозами. Краще прийти до Бога зі своєю скорботою. Перед ним це все вилити. Виговорився, наговорив. Знаєте, як в мене буває? Наговорив Богу 7 мішків, потім кажу, Господи, вдруг що, не вспомню.
Раптом що? Добре, що не пишеться за мною. Господи, вибач, в серцях. Ну, Бог цінить чесність. І Бог не наказує нас за чесність. Він цінить відвертість. Ви скажете, чекай, ти минулого разу проповідував про те, що треба поміняти одежду траура, значить, унилий дух на радість. Є время плакати. І це потрібний час. І він має бути на своєму місці. А є час перейти від цього. Проблема, коли время плакати затягується. Ось про що я говорив минулого разу. Но без времени плакать, зловіть цю думку, тільки плачущі можуть утішитися. Доки ти не оплакав, доки ти не перескорбів, Бог не може тебе утішити, бо ти не пережив цього. Відмовившись від сліз, відмовившись десь від того, щоб вивільнити це, воно десь залишається всередині тебе. І ти просто не можеш утішитися. Тому хай Бог благословить нас. Блаженні ті, хто плачуть, бо вони утішаться. Друга порада, браття і сестри. Шукай не відповідей, а утішення. Шукай не відповідей, а утішення. Як я сказав, коли ми входимо в цей період внутрішньої боротьби, ми часто задаємо питання «чому?». І нам здається, що якщо ми узнаємо «чому?», нам стане легше. Це неправда. Біблія каже нам, Второзаконня 29:29, «Сокрите принадлежить Господу Богу нашому, не нам, Господу Богу, а открытое нам и сынам нашим до века, чтобы мы исполняли все слова закона сего». Коли ти задаєш питання «чому?», коли ти запитуєш «Господи, чому саме це?», «Господи, чому саме зі мною?», як ми вже чули сьогодні, ну невже немає інших пасторів, яких можна у в'язницю посадити? Я не настільки схожий на апостола Павла. Знаєте, браті і сестри, я думаю, ми в інших ситуаціях, ну то що такі самі питання задаємо? Чому саме зі мною, Господи? Чому саме так з нами трапилося? Послухайте, чому я кажу, що Ісус нормально це сприймає? Чому Бог не гнівається на нас за відверті питання? Христос висів на хресті і каже, Боже мой, для чого ти оставив мене? Він чесно говорив про свої болі. Він задавав питання, чому? Ну тут саме головне, дивіться, зловіть тепер. Саме головне не просто, ти будеш Богові це питання задавати чи не будеш. Саме головне, що ти будеш робити далі? Ти маєш право задати Богові це запитання. Ну, питання ключове в тому, а що ти зробиш далі, коли він не відповість тобі? Коли він не пояснить тобі, чому ти через це проходиш? Коли це так і залишиться для тебе загадкою? І скажу вам, в 99% випадків ми так і не будемо знати, чому те чи інше відбулося з нами. Ми дізнаємося про це тільки по ту сторону вічності. От станемо перед Господом, і коли нам ще тоді захочеться ще про щось його питати, от тоді й запитаємо. Ну, я думаю, що коли ми вже перед ним станемо, багато питань самі по собі відпадуть. Але якщо захочеться, от там можна буде вже спитати. Но поки на цій землі ми багато речей не будемо знати, бачити і розуміти. І нам доведеться жити, розуміючи, ми просто не знаємо, чому це трапилося. І Бог, можливо, і не відповість цього нам. Но для мене важливіше те, що Бог буде зі мною, а не те, що Він відповість чи не відповість мені. І ви знаєте, я до цього хотів би лише одне сказати. Коли ти бачиш, що ти задаєш Богу запитання, і ти розумієш, що Бог тобі не пояснить, і не дасть тобі відповіді. І після того, як ти це все перед Богом вилив, відповіді так і не приходить, і ти не розумієш, чому це трапилось з собою. Дуже проста порада, браття і сестри. Просто-напросто змирися з тим, чого ти вже не можеш змінити. Прийми це як факт і відпусти. Змирися з тим, чого ти не можеш змінити. Прийми це як факт і відпусти. Скажу вам, давайте я приклад приведу. Коли хворіє ваша рідна і близька людина, або ви знаєте когось, хто хворіє, смертельний діагноз, і ця людина ще жива, потрібно боротися за життя до останнього. Я це не втомлююся повторювати. Пастор, мені один раз кажуть, пастор, а раптом воля Божа, щоб ця людина померла. Я говорю, воля Божа – це воля Божа, не ваше діло. Молиться до последнього. Поститься до последнього. Ободрять людину, не невірство сіяти в цю людину, ободрять людину вірити до останнього, поки ще жива. Знаєте, як я колись говорив, одна сестричка позвала мене помолитися за неї. Я за неї молюся тихенько, молюся за неї, а вона мені тихенько на вухо. Каже, ти не молись, синок, ти не молись, я вже хочу вмерти. Слухайте, ж вже 10 років живе. Но проблема в тому, що вона не живе, вона доживає. Вона не живе повноцінним життям. Знаєте, жити треба до самої смерті. Треба жити до самої смерті. Ти не знаєш, коли це трапиться, але треба жити повноцінним життям до самої смерті. З діагнозом, без діагноза, з вироком лікарів, без вироку лікарів. Треба жити. Поки живеш, треба жити. І боротися за життя. Але якщо вже трапилося так,
що, незважаючи на всю боротьбу, на всі молитви, на всі пости, на все лікування, і все, що ти зробив, все, що міг, все одно життя обривається. Обривається життя когось із твоїх рідних і близьких. Треба віддати це в руки Божі, відпустити і прийняти як факт. Ти вже не можеш цього змінити, віддається. Пам'ятаєте, є в Біблії приклад, Давид, коли його син, маленький хлопчик його, він був хворий, народивши щойно, Давид постився, молився, перед Богом в прасі лежав, а потім, коли це вже трапилося, вийшов. І здається, от час плакати, от час кричати до Бога. А Давид вийшов і каже, все, я вже, він же до мене не вернеться, вже я до нього піду. Він просто прийняв це як факт, він прийняв це як те, що вже звершилось. Декілька місяців тому в нашій сім'ї був похорон. Ми ховали батька моєї дружини, мого тестя. Коли йому півроку назад поставили діагноз рак стравохода, і хвороба дуже швидко почала прогресувати, ми, тільки дізнавшись про діагноз, ми робили все, що ми могли. Ми привезли його сюди в Київ, в лікарню, домовилися з професором, щоб йому зробили операцію. Зробили операцію, виявилося, що вже запізно, нічим допомогти не можна, операція не допоможе. Які ще можливі варіанти лікування? Всі можливі варіанти, все, що тільки можна. Уж повірте, браті і сестри, що я молився і постився, як тільки міг. От уж повірте мені, що за рідну людину ми всі молимося і постимося, як тільки можемо. Я кого тільки міг попросити, щоб за нього помолилися. Всі молилися, всі боролися. В результаті декілька місяців назад він відійшов у вічність. І ви знаєте, коли був день похорону, я міг з чистою совістю сказати, підняти руку і всім присутнім сказати, до моменту, поки наш тато був живий, ми зробили все, що могли, щоб він продовжував жити. Но тепер, коли він відійшов у вічність, ми приймаємо цей факт і дякуємо Богові, бо на небесах йому тепер краще, в нього нічого не болить. Все. Вже що можна було зробити? Чому треба зробити все, що можна? Щоб потім тебе нічого не ковернуло всередині, що ти чогось не зробив. Роби все, що можеш, за життя борися до останнього. Ну, якщо вже трапилося так, що вже трапилося, просто відпусти це в руки Божі і довіряй Богові. І тому третя порада і остання. Довіряй, просто вибери довіряти Богові. Вибери довіряти Богові. Дивіться, як сказав Іов, ми читали це, але я ще раз це процитую. Господь дав, Господь і взяв. Да буде ім'я Господнє благословенно. Господь дав, Господь взяв. Да буде ім'я Господнє благословенно. Чому? Тому що Він – Бог, а не я. Тому що Він знає все, а не я. Тому що Він – мені легко чи мені важко, а Він, як і раніше, тримає все під своїм контролем. Нічого без Його контролю не трапилося. І якщо я не розумію Його планів, це не значить, що Його плани стали для мене злими. Якщо я не розумію Його волі, це не значить, що Його воля стала для мене якоюсь недоброю. Його плани, як і раніше, на добро. Його плани, як і раніше, обертати зло на добро. Він, як і раніше, залишається Богом. Він, як і раніше, сидить на престолі. Все, що я можу, це просто довіряти Його доброті і знати, Він просто мій Бог, Він добрий Бог, щоб я не переживав і щоб не говорили мені факти. Декілька моментів лише по історії Іова, ми вже будемо йти до молитви. Ми з вами знаємо, читаючи перший розділ і читаючи всю цю закулісну частину історії, ми з вами знаємо, з чого все почалося. Що почалося все не тоді, коли почалася ця буря з пустелі, коли грабіжники прийшли. Почалося все не тоді, коли Іов захворів. Почалося все значно раніше. В духовному світі, перед престолом Божим, появився ворог душ людських, сатана, прийшов перед Бога і кинув Богові виклик. Бог задав йому питання, чи ти бачив раба мого Іова? Слухайте, Бог хвастається своїми рабами. Бог пишається своїми дітьми. Ти бачив? А дивіться, що сказав сатана. Він сказав, слухай, чи дарма Іов богобоязнений? Даром ли богобоязнен Іов? Ти ж його захистив, ти ж його окружив, ти ангели твої навколо нього. Я ж не можу нічого йому зробити. Давай провіримо твого Іова. Ти хочеш сказати, що Іов богобоязнений, він тебе любить. А ти попробуй, чи буде він тебе любити, коли йому стане важко? Дивіться, що робить сатана. Він ставить під сумнів те, що можна любити Бога тоді, коли ти не отримуєш від Бога якихось благословень. Буквально він каже, Бог, да ти купив Іова. Ти купив його своїми благословеннями. Поки ти його благословляєш, він тебе любить. А забери благословення, провір іскренність цих почуттів. Господи, провір. Тебе він буквально ставить на кону, стоїть репутація Бога. Чи можна любити Бога не за благословення, не за подачки, не за дари, не за даяння, а просто тому, що він Бог, а просто тому, що він Спаситель, просто тому, що він Господь. Можна тебе, Боже, любити просто так? Чи тебе можна любити тільки до тих пір, доки ти цукерки даєш? Знаєте, батьки-діти відносини. Папа хороший тільки тоді, коли конфети додому приносить, чи тоді, коли вже нічого з нього не можна взяти. Діти будуть продовжувати любити батьків, чи не будуть? І сатана поставив на кон стояла честь Бога.
А ну, Бог, давай провіримо. Представте собі, на кону честь Бога. І Бог ставить на Іова. Я коли про це думаю, я просто думаю, Боже, ти ж ризикуєш. А раптом не видержить. А раптом зламається. А раптом похулить. Коли все кругом рушиться. Коли катастрофа навколо. Коли жінка рідна сказала, похули Бога. Коли діти загинули. Діти, за яких він стільки молився. Він же ж міг Богу в претензію поставити. Я жертви наші приносив за цих дітей. Я ж скільки положив, щоб ці діти були благословеними. А тут раптом раз і все. Коли тіло покрилося язвами. Коли не можеш згадати ні одного гріха, за який ще не покаявся, а все одно болить. Господи, а раптом Іов зламається, а раптом він тебе здасть. А раптом він підведе тебе. І в цей момент, коли Іову здавалося, що він залишився один, він каже, Господи, явись мені, явись, я хочу стати на суд з тобою, я хочу говорити з тобою, Господи, я тебе не відчуваю. В той момент, коли Іову здається, що Бог його залишив, що він більше не відчуває Бога, в той момент, як ніколи раніше, увага Бога прикута до Іова. Бо небеса, земля і пекло ждуть. Я це уявляю собі, як просто, знаєте, як трибуни на стадіоні. Ангели з неба дивляться. Ну, Іов, давай, не підведи. В той момент, коли сатана, напевно, з демонами з аду дивиться. Давай, Іов, вони, якби можна було впихнути хулу на Бога в його уста, вже підпихнули би, підштовхнули би. Тільки скажи, тільки прокляни Бога. А Іов продовжує довіряти Богові. Знаєте, такі фрази, які він говорить, не вміщаються в розум. Він каже про Бога, «Он убиває мене». Но я буду надіятися. Каже, розпадаючийся плоть моя, но я вірю, що Іскупитель мой жив і в останні дні восстановить розпадаючийся плоть мою. Він продовжує довіряти Богу. Він каже, я не розумію, чому це відбувається. Я не знаю причин. Я не знаходжу відповідь на питання, чому. Бог мені не відповідає. Я нічого не знаю. Но я вцеплюся в Бога мертвою хваткою і не відпущу його. Я все одно буду довіряти Богові. Просто як Богові, а не як тому, хто для мене палочка-виручалочка. Ага, Господи, ти мене благословив, я з тобою. Щось не по-моєму, Господі, ну до побачення. Чи тільки добре будемо приймати від Бога, чи будемо приймати від Бога все. Та буде ім'я Господнє благословено, сказав Іов. І ви знаєте, в цей момент диявол програв. І Бог явився Іову, Бог підтримав Іова, Бог підбадьорив Іова. Но це трапилося вже трошечки пізніше. Спочатку були страждання і нерозуміння. Може, ти проходиш зараз цей момент. Може, ти переживаєш зараз бурю з пустелі. Може, ти не знаєш, чому ти це проходиш. І тобі просто важливо просто протриматися і продовжувати довіряти Богові, незважаючи ні на що. І потім прийде ще один цікавий момент. Давайте ми перегорнемо 38 розділ книги Іова. І побачимо, чим же закінчується ця історія. 38.1. Ця історія починається бурею, яка забирає його дітей. А закінчується 38.1. Знову бурею. Тільки вже тепер з цієї бурі до нього говорить Бог. Господь отвечав Іову із бурі і сказав. І далі 38, 39 розділи йде, що Бог сказав Іову. Історія починається бурею, яка забирає життя. Історія закінчується, знову буря. Но тепер із цієї бурі чути голос Божий. Коли я читав це, я отримав слово від Бога для себе. Якщо ти, пройшовши бурю, вистоїш, пройде час. Да, тобі доведеться щось пройти. Да, тобі доведеться перетерпіти. Але пройде час, і буря почне говорити з тобою. Може, ти почуєш через роки. Може, ти не отримаєш відповіді на питання, чому. Але ти почуєш Бога із цієї бурі. Саме цікаве, Бог не дав відповіді Іову. Він не сказав Іову, чому це відбувалося із ним. Замість того, щоб сказати Іову, ну знаєш, спасибо, Іову, перше, спасибо, що видержав, молодець. По-друге, Іову, знаєш, давай я тобі все розкажу. Там сатана приходив, ми просто з ним парі було, в нас була домовленість. Замість того, щоб все це розказати Іову, Бог починає з ним не з компліментів. Він каже, хто сей омрачаючий провидіння? Хто тут ще балакав на землі? Господі, ну... Пожалій того Іова, пожалій його. Бо замість того, щоб розказати йому причини всього, Бог йому починає говорити про те, ти на небо дивився, ти знаєш, хто там все звіздя вішав, ти знаєш там, де хранилище снігу, ти знаєш, як страус бігає, ти в страусах навіть не розбираєшся, Іов, ти мені питання якісь задавав. Я взагалі чекав другого продовження цього сценарію, але Бог, він знав, що він говорив. Для Іова було важливіше почути Бога, ніж сам факт почути Бога, ніж почути, що він йому розкаже. Це ми вже з вами знаємо всю картину. А Іов, він почув Бога із бурі. І сам факт, що Бог до нього говорив, означав, весь цей час Бог був поруч зі мною. Може, сьогодні ти проходиш ці моменти,
Може, сьогодні тобі здається, що Бог забув про тебе. Я хочу сказати, Бог не забув про Іова, і Він пам'ятає про тебе. Він не може тебе забути. На Його руках написане твоє і моє ім'я. Я знаю людей, які роблять собі татуїровки. Вони вибивають якісь речі на пам'ять. На руці Ялта 1983. Щоб запам'ятати. Попав в точку, напевно. Щоб запам'ятати, що в такому-то році в Ялті щось було. Значить, там Маша, Плюса. Ви бачили це, правда? Дехто навіть не хоче показувати цього, вже ховає, вже запалює. Чого? А чого ти це робив? Ти це робив, щоб тебе пам'ять залишилася. Бог зробив більше. Він записав не просто татуїровку, він записав гвоздями римських цвяхів. Коли Христос висів на хресті, Біблія каже, в долонях Його, в ранах Його, твоє і моє ім'я. Ми записані на Його руках. Як Він може забути тебе? Як Він може оставити тебе? Він ніколи, навіть коли мати відкажеться від дитини, а Бог ніколи не відкажеться від тебе і від мене. Давайте ми встанемо зараз перед Господом. Я хотів би, браті і сестри, щоб ми могли помолитися. Щоб ми могли помолитися разом за тих, хто проходить зараз бурю, хто проходить зараз шторм, хто проходить зараз ці непрості переживання. Давайте ми помолимося разом. Я не знаю вашої історії, я не знаю ваших переживань. Я знаю одне. Якщо ви вистоїте, буря, яка сьогодні здається вам катастрофою, через роки обернеться для вас голосом Божим. Через роки Бог почне говорити з вами. Може, не зразу. І може заговорить не так, як ви ждали. Ну, він щось каже, і він звернеться до вашого серця. І потім, коли ви отримуєте це відкриття, ви зрозумієте, варто було пройти. Варто було. Бо не було б бурі, не було б книги Іова. Не було б цих страждань, не було б і перемоги. А можливо, ти сьогодні не переживаєш нічого такого, ти взагалі думаєш, і тобі здається, та, про страждання, про скорботи, про переживання. У мене зараз все нормально. Я починав з цього, ніхто не застрахований, ми не знаємо, що буде далі. Може, тобі ще доведеться пройти? Як мінімум, запасися рішенням і вірою, що ти вистоїш, що б не було. Не відкажешся від Бога, не продасиш Його, не здасиш Його в складний момент, а будеш з Господом і в радості, і в горі, і в достатку, і в нужді, і в здоров'ї, і в немочі. Давайте ми помолимося. Небесний Отець, ми молимося сьогодні во ім'я Твоє святе, і ми звертаємося до Тебе з вірою, Господи, що все, що є в нашому житті, воно не відбувається без Тебе. Що це не тому, що Ти десь забув про нас, чи Ти випустив це з уваги. Ти все знаєш, Ти все розумієш, Ти все контролюєш, Господи. І я сьогодні молюся разом з моїми братами і сестрами, які зараз в бурі, і відбуваються якісь події, вони не розуміють, чому це допущено Тобою, чому це трапилося. Ми не знаємо, чому, як і навіщо. І, можливо, ніколи не будемо знати. Але наша довіра, Господи, що Ти все знаєш, і Ти виведеш нас через цю ситуацію. І Ти проведеш нас, і виведеш нас переможцями. Якщо ми не здамося, якщо ми будемо продовжувати довіряти Тобі, якщо ми будемо шукати не відповідей, а утішення від Тебе, Ти пошлеш нам своє утішення. Ти ще восстановиш нас за всі роки, які були втрачені. Ти ще благословиш нас, Господь. Ми віримо в перспективу, ми віримо в майбутнє. Ми уповаємо і надіємося на Тебе. Підкріпи, Господи, сьогодні віру тих, хто опустив руки, втомився чи зневірився. Ми просимо про це во ім'я Твоє святе. І ми просимо, Господи, на майбутнє, коли ми будемо зустрічати наступні шторми і бурі, і переживання, наступні скорботи, дай нам силу зустріти їх з гідністю і з вірою во ім'я Твоє святе. Дякуємо Тобі за все во ім'я Ісуса Христа. Амінь. І ще одна молитва, якою хотів би сьогодні помолитися. Разом із тими людьми, які прийшли до нас сьогодні вперше, а можливо, ви сьогодні не перший раз у нас, але ви ще ні разу не молилися молитвою покаяння особисто і не віддавали своє життя в руки Господу Ісусу Христу. Я хотів би звернутися до вас і запросити, якщо ви є, і ви відчуваєте, що вам сьогодні потрібно прийти до Бога, пройдіть, будь ласка, сюди наперед, і ми з вами разом помолимося. Де б ви не були в цьому залі, можливо, ви на балконі, можливо, під балконами, можливо, ви десь в малому залі слухаєте проповідь. Ви можете спуститися з балконів, чи піднятися вгору з малого залу, чи пройти. Чому? Бо я знаю, що Бог стукає до вашого серця. Питання зараз вирішується не між мною і вами, питання вирішується не між церквою і вами, питання між Богом і вами. І Бог стукає до вашого серця і говорить вам, що вам потрібно покаятися перед Господом. Ви знаєте, ми чесно сьогодні говоримо про те, що життя з Богом не означає, що все буде легко, що все буде просто. Знаєте, що це означає? Це означає, що коли буде важко, вам буде до кого звернутися. Вам буде перед ким виплакатися. У вас буде той, хто вас зрозуміє, хто завжди буде на вашій стороні. Де б ви не були зараз в цьому залі, ми чекаємо, проходьте, будь ласка, до Господа.
Приходьте, будь ласка, до Ісуса. Сьогодні не пропустіть цей голос в своєму серці, прислухайтесь до Нього і почувши, що Бог кличе вас, приходьте до Ісуса. За те, щоб спасти вас, за те, щоб просити ваші гріхи, Христос платив своїм життям і своєю кров'ю. Ваші імена в Його ранах, ваші імена в Його долонях. І сьогодні все, що залишається вам зі свого боку, це прийняти те, що Він зробив, зробивши крок назустріч Йому. Через це, якщо ви відчуваєте цей тихий голос, ідіть до Ісуса, ідіть до Господа. Коли ви скажете «ні», ви скажете не мені, ви скажете Йому. Коли ви скажете «так», ви скажете це Йому. Це ваше рішення, ваше особисто. Моя можливість лише запропонувати. Бо я знаю, що Бог настільки сильно вас любить. Бог настільки сильно вас любить, що Він готовий, якщо ви до Нього прийдете, бути з вами завжди. Легко чи важко, бути з вами завжди. Бути з вами завжди. Ми вже будемо мати молитву, але, можливо, ще хтось чує цей стук. Тихий-тихий стук у серці, тихий-тихий голос. І ви відчуваєте, що це для вас. І ви самі особисто приймаєте рішення. Я хочу покаятись перед Богом у своїх гріхах. Я хочу з Богом почати нове життя. Я хочу тепер жити з Ним. Проходьте, будь ласка, ще. Давайте, дорогі мої, хто вийшли сюди наперед, ми схилимо голови, закриємо очі, просто щоб нічого не заважало нам. І я хотів би допомогти вам помолитися до Бога. Ви моліться від цього серця, але щоб допомогти вам, просто повторіть ці слова разом зі мною. Небесний Отець, я каюся в своїх гріхах і прошу, прости мене. Очисти мою совість. Очисти моє серце. Звільни мене від гріха. Я прошу Тебе, будь моїм Господом і моїм Спасителем від сьогодні і назавжди. Сьогодні я визнаю Тебе своїм батьком, а я – твоя дитина. Во ім'я Ісуса Христа. Амінь.